Крадіжка на мільйони. Понад 500 творів мистецтва зникли з фондів Львівської галереї мистецтв. Нестачу, кажуть, виявили під час інвентаризації. Не дорахувалося скульптур, антикварних меблів, монет, глиняних предметів, картин та ікон. Тож у цінність зниклого встановлять фахівці. Та у галереї вже заявляють, сума може сягати кількох мільйонів доларів. Найбільше бракує творів мистецтва в Олеському фондосховищі, найбільшому в Україні, що є відділом Львівської галереї. Принаймні, про це заявив директор музею. Та у самому Олеському замку такі закиди називають абсурдними, кажуть, співробітників звинувачують у зникненні музейних експонатів, бо хочуть звільнити з роботи, мовляв, усе перераховане. У звітах сховища у наявності і не виключають, що подаватимуть до суду через неправдиві звинувачення. У мене на голові більше 9000 експонатів. Ми пройшли всі експонати, скульптури до 2000, порцеляни до 3000, кожне блюдечко, кожну чашечку. Все в нас зійшлося. Це є абсолютна фальсифікація. Інвентаризація пройшла абсолютно нормально. Я можу підтвердити любі документи і любий експонат і чекаю на любу комісію, любу перевірку. Не стільки йдеться про те, щоб карати тих, хто винний, невинний, бо ця ситуація, очевидно, що складалася, напевно, десятиріччями. Але найважливіше зробити висновки щодо того, а як мають зберігатися в майбутньому ці скарби мистецькі.